В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до новин на цей час. Сьогодні в Україні відзначають 100 років бою під Крутами. 29 січня 1918 року під Крутами українські захисники з різних куточків країни провели оборонний бій проти російсько-більшовицької армії Михайла Муравйова. Для українського народу цей бій став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. В Миколаєві пройдуть заходи, присвячені цій події. Зокрема, о 12:00 у сквері Ради Європи на вулиці Садовій відбудеться покладання квітів до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Психологічний тренінг, арт-терапію та майстер-класи для дітей-воїнів АТО організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» у неділю 28 січня. Такого роду заняття проходять в Києві-клубі, який працює на базі ветеранського центру 450. 9-річний Ілля є частим гостем в Києві-клубі. Сюди привів його батько, учасник антитерористичної операції. Хлопчик розповідає, окрім того, що тут знайшов нових друзів, найбільше йому подобається бути волонтером та створювати власноруч речі, які стануть у нагоді воїнам в зоні проведення бойових дій. Ми ще сплетемо скривні сітки для шлімов, для машин маскированих, для одежди, щоб було менш заметно ворогу. Хлопець каже, виготовляти кікімору не складно, тим паче, коли допомагають друзі. Спочатку ми, от, дивіться, ми повинні зав'язати узел, щоб не випадало. Тому що так противник знає, що де хтось є, по слідах знайде наших. Плести маскувальні сітки для шолома в комплекті із захисною накидкою для тіла дітям допомагає Сергій Гусіді. Один із кіборгів, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, зараз працює вчителем. Він і є автором проекту «Києві-клуб». Я як вчитель, я спілкуюся з дітьми. У мене в школі є діти учасників АТО, діти переселенці. Я бачу, що в деяких є свої страхи, замкнутість. Вони не спілкуються з однолітками, вони замкнуті. А задача Києві-клуба – їх трошки розкрити, дати можливість відчувати себе, що вони комусь потрібні, що вони в місті, де їх нічого не загрожує. Також у клубі дітей навчають малюванню, ліпленню, фізичної підготовки. Учасникам влаштовують екскурсії та подорожі. Ми більше працюємо на направлення дітей. Ми вислуховуємо їхні побажання, що б вони хотіли робити, або кудись вони хотіли сходити, на якусь екскурсію, або щось цікаве дізнатися. Працюють з дітьми і психологи. Наші заняття направлені на стабілізацію, скажімо так, какого-то емоційного стану дітей, на їх розвиття, розвиття творчих способностей, тому що одне із направлень роботи психолога – арт-терапія. Ми дуже багато цих технік використовуємо, тому що творчество дає можливість відвлечься від якихось складностей, труднощів, які зустрічаються. Навчання в клубі проводяться щосуботи та неділі. Долучитись до них можуть діти не тільки учасників АТО, а ще й переселенців. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Змагання з кросфіту «Звитяга-2018» вп'яте зібрало шанувальників спорту серед військових та поліції. Визначали найвитривалішу та найсильнішу команду. Організатори згадують, як 5 років тому вперше зібрали команди на турнір з кросфіту і намагались зробити його популярним. Возникла ідея у 3 воєнних, які захотіли, щоб в МС з'явився кросфіт, щоб воєннослужащі стали сильніше і були прикладом не тільки для країни, але й для громадянських в тому числі. І вони придумали турнір, а ми підтримали їх. І таким образом вперше зимою провели такий турнір. Згодом турнір стали приймати 2 міста – влітку Одеса, а взимку – Миколаїв. А кросфіт поступово стає одним з елементів фізичної підготовки українських військових. Віжу в цьому просто дальніше розвиття фізпідготовки воєнних, не тільки флотських, але й взагалі всіх силових структур, так як те, що зараз приміняється в армії, на флоті в частності, це устарілі комплекси, придумані ще в совєтське час. І командування флота не смотрит в будущее, как бы вперед, то, что
страны НАТО давно переходят на тренировку комплексных упражнений, на тренировку выносливости. Юрій Клімкін бере участь у турнірі вдруге. Влітку брав участь в особистому заліку в змаганнях, які відбулись в Одесі. Тепер всі зусилля спрямував для перемоги команди. Я, звичайно, займаюся 3 рази на тиждень, коли маю час, бо військові мають мало часу всі для підготовки відрядження в різні там, зону АТО на багато часу. І якщо є час, ми використовуємо його для занять кросфітом. Готуючись до змагань, Юрій Клімкін вже визначився, яким вправам треба приділяти більше уваги. Для мене важка атлетика, бо там потрібно багато техніки, багато тренуватися. В мене це поки не зовсім виходить. Свою витривалість учасники змагань показали під час виконання 3 основних завдань. Це вправи зі штангою, 200 разів підтягнутися на турніку та стільки ж стрибнути зі скакалкою. Свою фізичну підготовку демонстрували й жінки, яким лише трохи зменшили нормативи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були усі новини на цей час. Наша команда інформаційників бажає вам гарного дня. Залишайтесь з нами.